Напевно, останнім часом ви дивилися матч Роми, розбирали цю команду. Що б ти сказав про цю команду, якби ти її охарактеризував? Доброго вечора. Що я можу сказати про команду Рому? Її немає чому представляти, тому що ця команда бореться за самі високі місця в чемпіонаті Італії, в Єврокубках, і ця команда вже, напевно, років 10 грає в Єврокубках на дуже високому рівні. Ми сьогодні розібрали команду, головний тренер вказав нам на помилки їхні в обороні, в атакі, на що нам звернути увагу. І думаю, завтра ще головний тренер нам підскаже, як правильно зіграти з цією командою. Тому будемо все робити, що від нас завтра залежить. Доброго дня, Віталій. Яке враження справила на тебе Рома по матчу з Інтером? І як це грало в контрасті з тим, що ти почув від головного тренера? Дякую. Що можу сказати, що команда добре грала з Інтером. Десь, напевно, індивідуальні помилки команди Роми і призвели до їхньої поразки. Що нам сказав головний тренер, те, що команда дуже добре володіє м'ячем, що нам потрібно грати компактно, як в обороні, так і в атаці. Тому будемо старатися завтра це робити. Одним із головних придбань Роми у це міжсезоння був трансфер нашого українця Артема Довбика. Ось ви, можливо, з ним спілкувалися, про цей матч якось говорили, і загалом, як оціните його роль у команді? Чи очікуєте на зустріч з ним на полі? Не спілкувався, тільки спілкувався, коли були в збірні. В плані нашого матча діалогу ніякого не було. Він тільки прийшов в команду, вливається в колектив, те, що він розповідав мені, вливається в колектив, інша мова, інші пріоритети в команді, інша структура гри, не така, як в Іспанії. Тому надіюсь, що в нього все буде добре в Ромі, але більше нічого не можу сказати. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, сьогодні ще день народження. Ми знаємо, що у Андрія Ярмоленка. Чи вітала його якось команда? Можливо, ви якось особливо? Доброго вечора. Ну, зателефонував, привітав його. У нього така дата. Ми з головним тренером спілкувалися. Між собою думаємо, що він пограє роки 3-4, якщо буде бажання.